Проти ночі на 11 жовтня на Майдані Незалежності у Києві боєць-фронтовик Микола Микитенко облив себе горючою сумішю і підпалив. Він отримав 90% опіків, у лікарню потрапив у вкрай тяжкому стані. Донька Миколи тоді повідомила, що вчинок батька мав суто політичні мотиви. Незгода із діями чинної влади, а саме із розведенням військ на лінії розмежування. 14 жовтня Микола помер. Побратими бійця обурені відсутністю реакції на цю подію. І 23 жовтня, на 9-й день після смерті Микитенка, в різних містах України збираються на імпровізовані мітинги. У Дніпрі такий відбудеться із 18 до 20 години біля будівлі обласної державної адміністрації. Мета цього заходу – це вшанування пам'яті цього, нагадати владі про те, що є така проблема і що вони порушують закон, порушують інформаційну доктрину, порушують доктрину про національну безпеку своїми висловлюваннями, а також, головніше, своєю політикою. Тому що не можна пускати ворога і йти йому на повні поступки, бо це є, підбігає небезпеки всієї країни і кожного жителя нашої країни. А також хочемо даний заход, оскільки зараз тут вибори, просто щоб людей об'єднати. Тому що зараз всі по різних партіях так розрізлися, там кожен каже, що він найкращий. Але хочемо цим заходом нагадати людям, що у нас є вища мета – це створити державу і зберегти її незалежність. Охочі можуть висловити свої думки, прийти бажано зі свічками або у кого є факели, тому що людина саме себе спалила і цим вогнищем, як кажуть, обігріває душу.